Водію Ауді потрібна термінова допомога. У нього сильна внутрішня кровотеча. Для порятунку життя необхідна донорська кров. Всім, хто може здати її для постраждалого, треба прийти до Сумського обласного центру служби крові. Там необхідно наголосити, що ви здаєте кров на користь Євгена. Особливо потрібна кров групи 4-ї позитивної. Ще одна ДТП сталася у Сумах на перехресті вулиць Першотравневої та Чорновола. Автомобіль «Мазда» врізався в опору світлофора та розбив його. Водія шпиталізували. Обставини ДТП наразі з'ясовуються. А напередодні нетверезий водій тікав від поліції. Він проїхав перехрестя, порушуючи правила дорожнього руху. Його помітили патрульні та поїхали за ним, вимагаючи, аби порушник зупинився. Вимоги інспекторів водій проігнорував та продовжив тікати від полісменів. Врешті патрульним вдалося зупинити автомобіль. Водій був п'яним. Кількість алкоголю у крові перевищувала норму у понад 15 разів.